На відкриття ювілейної виставки в обласному художньому музеї зібралися запорізькі художники, його працівники та гості. Виставка «Художники з Запоріжжя» – невелика частина фондів музею, адже за його півстолітню історію зібрали колекцію з 18 тисяч експонатів, каже керівниця закладу Інга Янкович. Ми розташували роботи по хронології. На першому поверсі можете побачити перші. Тут люди середнього покоління, є ще у нас зал останнього покоління. Тут представлено більше 210 робіт. А чому я не кажу точну цифру? Тому що колекція все ще поповнюється. Вже ми відкрили виставку, а художники нам ще приносили роботи. І ми і зараз запрошуємо художників зі своїми автопортретами, тому що нам хочеться, щоб якомога більше показати наше мистецьке життя нашого міста. Работаю тут. Працюю тут загалом всі ці 50 років. Хранителькою з 1992 року, а до того була в експозиційному відділі образотворчого мистецтва, тобто відповідала за виставки. І з самого першого дня ми почали демонструвати експозиції. Вони були найрізноманітніші. Найперша була з Третьяковської галереї. Можна сказати, символічна виставка. Зберігання картин – надзвичайно складна справа. Музей досі не має спеціального обладнання. Художники Анатолій Івченко та Микола Іолу представили на виставці автопортрети. Знаєте, кожен художник, він завжди так, завжди зобов'язаний, мабуть, принаймні хоче, щоб був у нього автопортрет. Подивіться на всіх художників, які є. Кожен із них писав автопортрети свої. Різні є. Це у мене живописний автопортрет, але в мене вдома є ще 4-5 автопортретів, написані вугіллям, пастеллю. Особливості автопортрету, я б сказав, ось у чому. Коли виконуєш автопортрет, це я кажу про себе, що я переживав. У такий момент ні про що не думаєш. Не ставиш якихось особливих завдань. Просто, можна сказати, зникаєш. І на якихось почуттях, емоціях просто працюєш і все. Ти не думаєш про те, буде схоже обличчя чи не буде. Не боїшся цього. Воно просто йде. Звісно, важливий досвід, техніка і таке інше. Але художник у цьому випадку не зв'язаний нічим, абсолютно, розумієте? Як повідомила керівниця обласного художнього музею Інга Янкович, виставка портретів і автопортретів художників із Запоріжжя діятиме до 29 жовтня. Вхід платний.